прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Учасники АТО, перевізники та влада знову дискутували про монетизацію. Подарунок від німців Вінницький центр профтехосвіти номер 1 отримав 7 верстатів для металообробки. Які меблі та обладнання чекають на першачків з початку нового навчального року за новою програмою? У Вінниці відбулась 6-та спартакіада серед людей, які травмувались на виробництві. У цій студії разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Ще не запроваджена, але вже викликає багато нарікань. Сьогодні атовців, які не згодні з постановою уряду щодо монетизації пільг, прийшли до Вінницької облдержадміністрації. Разом з перевізниками та першим заступником губернатора шукали компроміс. Про що домовились, знає Дар'я Красовська. У Вінницькій області 153 тисячі громадян, що входять до пільгових категорій, і ще 353 тисячі пенсіонерів, які також мають право на безкоштовний проїзд. Монетизація пільг в першу чергу вводиться для заміни старої схеми перевезення, аби зробити її більш прозорою. Ви нічого не оплачуєте станом на сьогодні. Перевізник в кінці місяця здає відомість, в цій відомості відображається, кого він перевіз, не тільки учасників бойових дій, а всі пільгові категорії, здає їх в управління праці соціальної політики і далі по цих відомостях відшкодовує перевізнику напряму. У нас на цей рік в обласному бюджеті було закладено 12 мільйонів гривень, станом на сьогоднішній день вже 5 мільйонів ми відшкодували перевізникам. Згідно з постановою Кабміну, мінімальна сума компенсації за проїзд становить 96 гривень. Але не всіх пільговиків вона влаштовує. Свою позицію вони висловили обласній владі. Хтось починає заходити тему в другу сторону. Ми тебе слухаємо! Ми менше слухаємо, пане Андрій, що тебе хвору! Оці всі питання, вони мають вирішуватися поза атовцем. Не кошти виділяти атовцю для того, щоб він оплатив проїзд, тому що це мізерні кошти. Пізніше там по 4, по 5 разів де. Кудись, розумієте? Може мені в лікарню треба з'їздити? Розумієте? Може ще кудись. І ви, от, ваша думка на це нормально взагалі, що ну, будуть віддавати тих 116 гривень, якщо навіть провізник квиток за них не за? Чи мені 3 місяці не їздити, так? А потім купити квиток на один місяць? Ще однією стороною, яка виступала щодо постанови Кабміну, стали і перевізники. Я буду вас возити, ну ви пойміть, якщо ми в цьому не наведемо порядок, то я не куплю новий автобус, і наступного разу, коли треба буде Калинівку вивозити, наприклад, коли рвалися ці снаряди, я не дам автобуси, розумієте? І інший перевізник не дасть. З 1 липня учасники бойових дій у Вінницькій області як їздили, так і їздять. Я почув сьогодні проблематику стосовно приміського і ці такі маршрути, які стосуються до 50-кілометрової зони. Значить, я прошу департамент житлово-комунального господарства енергетики транспорту терміново зробити робочу групу, вивчити кількість цих маршрутів, які це саме маршрути, скільки там людей перевозиться, це ж можна взяти довідки з ЛОПА, для того, щоб внести в які-то потрібно розпорядчі документи зміни і дописати все те, що стосується приміських маршрутів і тих маршрутів, які в 50-кілометрову зону. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський. Новини. Подарунок від німців Вінницький центр профтехосвіти номер 1 отримав 7 верстатів для металообробки. Серед презентів – 2 фрезерувальних, 3 для свердління, прес для згинання металу і пристрій для вимирювання твердості металу. Техніка не нова, але працююча і в гарному стані, каже директор навчального закладу Валерій Дяків. Подарунок вінничани отримали від навчального закладу Німеччини. Це фрезерний верстат. 7 верстатів для металообробки привезли до Вінниці з Німеччини. На обладнанні практичні навички здобуватимуть студенти училища номер 1. Якщо я піду на практику або на роботу і зустріну там такі типи моделі верстатів, я зможу на них робити без проблем. Техніка не нова, але в робочому стані. До цього на ній проходили практику німецькі студенти. Вони проходили регламентні, ремонтні роботи, і що ці верстати не працювали в такому режимі потужному, як на підприємствах. Тобто ми можемо ще їх використовувати довгий час для навчання наших дітей. Ще вчора 7 металообробних верстатів стояли на митному складі поблизу Тернополя. До Вінниці з Німеччини їх доставляли понад місяць.
це обладнання з Німеччини доставити до України, це обійшлося десь понад 5,5 тисяч євро. Якщо ми зараз візьмемо ринкову вартість цього обладнання, то один фрезерний верстат може коштувати, один фрезерний, а їх є три, може коштувати від 2 до 7 тисяч євро. Це на вторинному ринку металообробного обладнання. За словами директора, деяке обладнання із привезеного у навчальному закладі раніше не мали. Пристрої для вимірювання твердості метала, вимірювання міцності на розтягування – це такі пристрої, яких в нас не було. Цінність інших одиниць обладнання, зокрема фрезерних, ну, вона, я можу сказати, вони безцінні, тому що дійсно на фоні нашого обладнання, яке, незважаючи на свій вік, працювало також досить, можна сказати, бездоганно, то ці верстати виглядають взагалі суперово, можна так сказати. Техніка ще має пройти спеціальну діагностику. Після того її під'єднають до живлення. Слюсарну справу на іноземних презентах вінницькі студенти вивчатимуть з нового навчального року. Катерина Мартич, Володимир Черніков. Новини. Чи готові вчителі до впровадження нової української школи? На Вінниччині минулоріч за новими правилами працювало 12 навчальних закладів. Опробовували нову програму вчителі початкових класів. Власним досвідом вони поділились під час обласного форуму, в рамках якого для педагогів презентували зразки нових меблів та обладнання. Інтерактивна проекція має 52 програми, завдяки яким діти вивчають математику, географію, історію. Знання англійської можна закріплювати, граючи у морський бій. Потрібно обрати потужність удару. Чим більша потужність удару, тим складніше буде і запитання. І тим, відповідно, більше шкоди буде завдано команді противника. Координаторка виставки Наталя Волошина каже, таку систему можна встановити не лише в школі, а й в центрах реабілітації. Вартість проекції – 118 тисяч гривень. Окрім розважального характеру, ці всі ігри мають ще і реабілітаційний, і навчальний зміст. Тому що це розвиток крупної моторики, рухової активності. Ми відходимо від гаджетів, від наших мобільних пристроїв для того, щоб погратися на перерві. А це звичайний пісок, який під дією датчиків забарвлюється в кольори природнього ландшафту. Така інтерактивна пісочниця допомагає розвивати мислення. За допомогою цієї системи ми вивчаємо природні зміни географічного ландшафту. Та я не хочу, щоб тут була гора, я хочу тут зробити просто рівнину, і я це роблю. Таким чином дитина може створити світ навколо себе. Я зроблю дощик. Ось такими рухами, і ви бачите, що дощик потік, і він стікає від височини та низовини. Є схили, можна робити, що тут різні кольори є. Все тут цікаво. Наприклад, ось ця моделька – це математика, склад числа, та вивчення рахунку, але в такій демонстративній ігровій формі. Наприклад, я додаю до 5-8 і можу візуально порахувати, та, тактильно порахувати, скільки їх є. Фінансування нової української школи відбуватиметься за рахунок держави, каже заступниця директора департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Олена Чорна. Область отримала більше 63 мільйонів гривень, і ці кошти розподілені зараз на місцях. Ми чекаємо дофінансування з боку місцевої влади і будемо робити все для того, щоб першокласники, яких в нас, до речі, буде більше 19 тисяч, вони прийшли в оновлене освітнє середовище, в якому вони будуть працювати за новим державним стандартом, за новими підручниками, за новими програмами. На Вінниччині минулоріч за новим держстандартом працювало 12 навчальних закладів. Більш ніж 1000 вчителів початкових класів пройшли курси підвищення кваліфікації. Вчителі початкових класів, які візьмуть перший клас, які зайдуть зараз в вересні в перший клас, їх в області 1163. Всі вони були охоплені підвищенням кваліфікації через платформу ЕДЕРА, де був дистанційний курс обов'язковий, плюс ще години очних сесій. Є заступники директорів, які відповідають за початкову освіту в школах. Їх 825 людей, які прийшли у нас зараз навчання. Додаткова сесія для вчителів початкових класів в академії відбудеться наприкінці серпня. Наталя Колодій, Юрій Добровольський. Новини.
Вінницькі рятувальники ліквідували умовну пожежу у Стрижівській виправній колонії. За легендою, загоряння виникло у приміщенні слюсарного цеху. Бійці відомчої пожежної охорони одразу провели евакуацію працівників та від'єднали від енергозабезпечення виробниче приміщення. Прибувши на виклик, рятувальники пожежної частини номер 1 міста Вінниці встановили, що вогнем охоплено 60 квадратних метрів. Умовну пожежу вдалося швидко ліквідувати. По завершенні практичної частини рятувальники провели інструктаж із працівниками установи. Іспит вогнеборці склали на відмінно. Особовий склад першої ДПРЧ в складі ланки ГДЗС зайшов, виявив очаг пожежі. Було задійствовано два ствола Б, один для захисту приміщення, другий для ліквідації умовної пожежі. Особовий склад як ДПРЧ 1, так і пожежної команди справився добре. Всі недоліки, які були виявлені в ході та під час навчань, особовий склад ознайомився, там вони були в подальшому будуть усунуті. Кидаємо апарати, строїмо. Спрацювали на оцінку відміну, злагоджено та вміло виконують свої поставлені перед ними задачі. Ми знайшли порозуміння з нашими колегами з Міністерства надзвичайних ситуацій і будемо відпрацьовувати наші дії спільно з фахівцями даної галузі. Сьогодні у Вінниці відбулась 6-та обласна спартакіада серед людей, які постраждали на виробництві. Змагання тривають один день. В них беруть участь більше сотні спортсменів-любителів у складі 15 команд. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. На чолі збірної Вінницького району в минулому майстер спорту зі спортивної гімнастики Тетяна Красновецька 15 років тому отримала травму. Нині традиційний учасник спартакіад. Дуже вдячна, що мені запропонували в свій час приймати участь в цих змаганнях, сказавши, що неважлива перемога, а важлива участь. То я і такий віршик склала, що не кожному важлива перемога, бо в нас усіх можливість є від Бога в змаганнях сила духу, в честь приймати, пошану від людей, повагу мати. Змагаються учасники спартакіади у таких дисциплінах, як дартс, армспорт, бомбаскет, шахи, гірьовий спорт та настільний теніс. Азарт. Азарт, хто побідить. Ну, головне – участі. Це вже мої п'яті змагання. Я їздила на перші з України, але це такий вид спорту, що, як то кажуть, потрібна все-таки фортуна. Голова аргкомітету спартакіади Михайло Олійник стверджує, на змаганнях представлені усі райони нашої області. Структура поєднує 15 відділень, а в кожне відділення це 2-3 адміністративних одиниці входить. От, в частності, Крижопільське відділення, це Піщанський і Крижопільський район, то з Піщанського району, мабуть, більше учасників, які приймають сьогодні участь, чим з Крижопільського. За підсумками усіх турнірів, перше місце посіла команда Вінницького району, на другому – Козятин, треті – представники Крижополя та Піщанки. 12 найсильніших учасників змагань у вересні поїдуть в Ужгород на всеукраїнську спартакіаду. Артур Колесник, Андрій Сулима, новини. Вінниця вдруге приймає всеукраїнські змагання з міжнародних шашок. Призовий фонд турніру – 10 тисяч гривень. Найкращі гравці отримують підвищення у класі. Більше про це – Артур Колесник. Міжнародні шашки грають на дошці у 100 клітин. У розпорядженні гравця – 20 фігур. Гросмейстер з Харкова Юлія Макаренкова каже, більше полюбляє грати в класичні шашки. Але, на її думку, турнір має бути цікавим. Зіграти
в интересном турнире с хорошими соперниками. Я же с мужчинами буду играть. Больше на борьбу идут, меньше меняют. Всі учасники – це 25 гравців, розділені на дві групи. В одній змагаються першорозрядники, у другій – кандидати та майстри спорту. Серед останніх – вінничанин Василь Пікінер. Почав займатися досить пізно, 14 років серйозно почав займатися, 17 вперше виконав майстра спорту України, присвоїли лише в минулому році. Подобається грати, там, прораховувати, проводити комбінації, дуже цікаво грати. За словами організатора змагань Андрія Щербатюка, призовий фонд турніру складає 10 тисяч гривень. Планується, що приблизно 40-50% учасників залишаться з призами. Для того, щоб не було тим, хто трошечки-трошечки не дотягнув до призової трійки, як кажуть, образливо. Найкращі гравці отримують підвищення у класі. Хто набере з кандидатів майстрів 9 очок плюс 2, він може впевнено розраховувати на виконання майстра спорту. Турнір триватиме 4 дні. За цей час буде зіграно 70 партій, за результатами котрих будуть визначені переможці в обох групах. Артур Колесник, Андрій Сулима, новини. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Нагадаю, що в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і лише гарних новин.